всі ми зібралися тут, щоб повернути наших героїв та героїн додому. Україна незалежна, Україна єдина, Україна сильна. Тому сьогодні всі повинні об'єднатися проти ворога. Кожен з нас повинен стати на захист тих, хто захищав нас. Мартиненко Євген, військова частина 3033. Відомо тільки те, що він останнє місце знаходження його була Оленівка. Красним хрестом у нас нема підтвердження, тому знаходимо всі, шукаємо все, де можливо. Пишемо листи, ну поки відповіді чекаємо. Мене звуть Ілона Скутельник, я дружина військовослужбовця 501-го батальйону морської піхоти. 6 місяців тому мій чоловік потрапив в полон. За 6 місяців я не отримала жодної інформації про його місце знаходження. Я прошу всі міжнародні організації, такі як ООН та Червоний Хрест, не повертатися спиною до нас та до наших захисників та наладити комунікаційний зв'язок з нашими рідними, тому що зв'язок з нами буде для них в тих холодних темних стінах ковтком повітря. Ми боремося, ми чекаємо їх, ми благаємо, вимагаємо обміняти всіх як можна швидше. Їх дуже чекають вдома. Як звуть вашого нареченого? Мого нареченого звати Нікіта. Коли останній? Національної гвардії 3011. В полон він потрапив з Маріуполя? З Маріуполя, з Азовсталі. 18 травня, коли була евакуація з Азовсталі, в полон. Коли останній раз ви з ним спілкувалися? 12 травня. Що він казав? Казав, що все добре, не переймайся, скоро побачимось, скоро я буду вдома. Все. Присов триматися. Ми закликаємо увесь світ повернути, допомогти повернути нам, наших жінок та матерів, наших чоловіків та братів, наших сестер, усіх тих, хто став нам рідним за час цієї війни. Бо Азов – це Україна, а Україна – це Азов. Слава Україні! Героям слава! Мій син виведений 17 травня в полон і дотепер. Жодного слова, де він знаходиться, де, який його стан, нам нічого не відомо. Жоден боєць 74-ї бригади не був в обміні. Азімов Сеймур Мубаризович. Сина чекаю, син в Маріуполі, взяти в полон ще в квітні місяці. Частина 3033. І там багато-багато наших ще хлопців, які зовсім... Частина мовчить, країна мовчить, мовчать усі. Коли останній раз спілкувалися з сином? 11 березня. Все, з того моменту вже нічого, не, ну, нічого зовсім не ясно. Нічого. Я Олена, жена Іщенка Олександра Олександровича, який пошел в тероборону в городе Мариуполе. Попал в полон где-то в апреле месяце. Тоже узнали через телеграм-канал. Тоже просим всю владу, чтобы допомогли нам врятувати наших синів, мужей, чоловіків, батьків, повернутися з полону. Слава Україні! Героям слава!